Друзі, усім доброго ранку! З вами гастрошоу «Гурманія». Дякуємо, що вже багато місяців поруч з нами дивитесь нашу програму. І зараз знаходиться поруч зі мною мій друг та товариш, шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Анікольчук. І моя незмінна співведуча Екатерина Лунго. Друзі, знаєте, коли готувалася до програми кожного разу, я думаю про те, що не вистачає часу щось зробити, щось приготувати. І тут ми з Максом подумали і вирішили зробити найпопулярнішу страву, яку взагалі усі полюбляють, це стрітфуд, тобто вулична їжа. Макс, розказуй. Давай скажемо правду. Мені вже просто лінь щось придумувати, що готувати. Ми взяли саме худше блюдо тіктока і попитаємося його і справити. Ага, цього ти мені не говорив, що ти взяв з тіктоку. Ти на випускному була. Ми будемо перевіряти. Макс, ну як завжди, я не встигла зробити закуп у нашого партнера Файномаркет, і Макс це зробив без мене, але дякую тобі за допомогу. Окремо хочу подякувати нашого головного партнера Файномаркет, супермаркет біля вашого дому, за завжди свіжі овочі, фрукти і морепродукти, тому що саме з цими продуктами сьогодні у нас буде пов'язана наша програма. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Приготуємо лосось в сухарях темпорі, но вдома по-любому сухарі темпорі ні в кого нема, того я купив в Файномаркеті обичні сухарі. Тобто дешево та сердито. Да. Далі ми приготуємо соус, любимий соус, як казав він, тобто чувак, який знімає нас зверху. Апельсиновий, те, що ми готували до лосося, але ми трошки його улучшимо. Ну і далі обжаримо лосося і спробуємо цю страву. Ну, я думаю, що треба подивитися, чи справді у тіктоку нам показують швидкі та, головне, смачні страви. Ну що, розказуй, з чого будемо так, розпочинати. Так, почнемо з того, що візьмемо сок з апельсина і з лимона. Так, ми одразу робимо соус, правильно? Так, ми зробимо соус, лосось ми приготуємо дуже швидко, того ми робимо соус. Значить, нам для початку потрібно трішки покачати апельсини, лімони, апельсини. А і потім, щоб краще давилися. Угу. І от такий, потім друзі, видавлюємо. Лайфхак, як зробити. Давай на те. Не треба на мене. І потім видавлюємо з них сок. А знаєте, от я взагалі думала, чому усі люди так полюбляють вуличну їжу? От я думаю, що кожен з вас, коли кудись поспішає, може забігти купити хот-дог, або забігти купити шаурму, або усі ми полюбляємо картоплю фрі. А що ж, наприклад, у інших країнах, що вони полюбляють? До речі, от ця страва, вона стосується, правильно, вуличної їжі? Ця страва не стрітфуду, так? Але ми її переробимо під стрітфуд, щоб це було швидко, зручно. Окей. І у мене є для тебе робота, щоб ти не просто так балакала. Мені аж не віриться. Зазвичай ти мені не даєш, нічого не довіряєш. Ти пам'ятаєш, бабушки раніше продавали сімечки в газеті? Так. Отлично. І що ти хочеш, щоб я зробила? Щас узнаєш. Все, ставимо кипятити наш соус, наш фреш.
Каті даємо бумагу. Я думала, мені треба буде щось куштувати. Ні, крути красиві конвертики, як бабушки сімечки продавали. Конвертики? Ну так. Да. Сімечки купляла? Макс, от я пропоную трохи пофантазувати з тобою. От цю страву з лососем, ти до якої країни, наприклад, відніс би? Навірно, ближче всього Китай, Японія. Угу. Тобто лосось плюс темпурі, тобто обжарені сухаря. Так, до речі, ти знаєш, я також подумала про темпуру. Я, коли приходжу, наприклад, їсти суші, а багато хто знає, що я їх просто обожнюю, і ми завжди це з чоловіком замовляємо темпуру, бо вона, значить, смачна, і є, яка є темпура? Є лукова темпура і є кальмари. І, до речі, ми також про морепродукти трохи пізніше обов'язково поговоримо, а Макс поки що щось додав. Я додав устрічний соус. Це для того, щоб додати трішки солі. У нього такий... Катюх. Запах прикольний. Це щоб ти улучшила своє настроєння. 50 грам водки. Ні? Ні, я не вживаю. І ми додаємо її сюди. Так, а навіщо ми додаємо горілку? Горілка додавить свій смак, і коли вона ще випарюється, у вас, ти знаєш, спирти швидко випаровуються, алкоголя тут не буде. І додаємо цукру. Я, знаєте, хочу вам, друзі, сказати по секрету, що, ну, можливо, майже усе наше місто Кропивницький знає, що саме у Панорамі, у Макса, найсмачніші соуси. А якщо ви мені не вірите, то ви можете прийти, замовити будь-яку страву, і вам принесуть особливо білий. Вся наша команда просто обожнює білий соус. Але не тільки він дуже смачний. Тому ми дякуємо нашому партнеру закладу Панорама за те, що смачно нас годують. Я, чесно, навіть не знаю, навіщо нам оці конвертики, бо Макс мені не розказував. Так. Нормально так? Так. Да. Тепер візьмемо наш лосось, я його завчасно вже зачистив, угу. Відзамаринував. Не використовую просто сирий лосось. Я, до речі, друзі, вам поки розкажу, що я вичитала, що саме цю страву лосось у сухариках або просто у темпурі, як говорять, ця страва прийшла, якщо повернутися, ще у 17 столітті, у 1600 році, якщо говорити прям дуже чітко. І саме емігранти з Португалії та Італії, до речі, принесли в США цю страву, тому що англійці не могли ніяк повірити, як можна, вони так і сказали, розбухати, я не знаю, чому вони саме так назвали, так, але як розбухати можна і зробити більшим цю страву. А лососем багато хто думав, що не можна наїстися, а якщо це зробити у темпурі, то якось одразу і ситність з'являється, і швидше ти наїдаєшся. А взагалі, от якщо так подумати, от говорять, що у США кожного року майже 3 мільярди грошей йдуть на рекламу стрітфуту. Тому що, ну, ми знаємо, да, що США – це найпопулярніша країна, де усі полюбляють вуличну їжу. Але ж, якщо так подумати, а потім йде ожиріння. От як ти думаєш, якщо багато її їсти? Але вона популярна. Не вся, не весь стрітфуд є некорисним. Є дуже багато страв, які корисні. Ну, дивись, сьогодні ми готуємо лосось. Лосось, всі знають, що він дуже корисний, і там дуже багато омега-3, і треба його вживати, і там корисні жири. Але ми будемо його смажити в олії і в сухарях. Що? Ми ж використаємо нормальну олію. Ну окей, подивимось, як воно буде. Розказуй, що ти робиш далі. Я вже зачистив лосось, соус наш виварюється. Ми зіб'ємо яйця. Вони нам потрібні для того, щоб було смачно.
Ну, я так розумію, що ця страва робиться дуже швидко. Да, соус ми довше будемо готувати, цю страву. Поки готується наш соус, хочу окремо подякувати нашому інформаційному партнеру, рекламній агенції Eurovision, за те, що у центрі нашого міста надають нам LED-екран для реклами. Дякуємо вам, наші партнери. Так, все, Кать, смотри, наш соус вже готовий. Ми його відставимо, щоб він трошки остив. Так, і поки остине наш соус, ми візьмемо, заб'ємо яйця. Може, добавимо трішки солі. Не хочеш? А ти поки лосось будеш різати. Лосось вже нарізаний. А, ти його вже нарізав. Тож я пропустила цей момент. А скільки приблизно, нагадай мені, ти узяв лосося? Ну, там? Два стейка, це мої, значить 300 грам. 300 грам і 3 яйця. Тепер давай висипемо наші сухарі. Угу. До речі, знаєте, хочу вам розказати одну історію, що саме ця страва, коли вона взагалі стала дуже популярною, ще за часів королеви Вікторії у 1839 році у Лондоні. І саме тоді відомий письменник Чарльз Діккенс, і багато хто знає його твір «Олівер Твіст», він тоді розповідав про цю страву «Смажена риба у сухарях». І перша лавка, де продавали смажену рибу і додавали до неї картоплю фрі, була у 1860 році у Лондоні. Так, тепер давай візьмемо олію. Угу. Зробимо домашній фритюр. Угу. Ну і тут, звичайно, треба ще раз вам нагадати про нашого партнера, якого ми дуже любимо, тому що кожну програму ми без нього просто не можемо і постійно його використовуємо. Це професійна високооліїнова олія EFO Chef, як ви вже зрозуміли, є і для універсального використання, і є окремо для фритюри. І Макс неодноразово говорив, що це найкраща олія, яка зберігає смак усіх продуктів. Професійна кулінарна високооліїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Я тобі обіцяв стрітфуд, правильно? Mm-hmm. Що значить стрітфуд? Це швидко і вкусно. І то, що можна їсти руками. А такий кусок лосося ти руками їсти явно не будеш. Mm-hmm. Того ми зробимо його трішки меншим. А навіщо нам картопля? Це ж повинна бути ситна страва, правильно? Mm-hmm. Но стрітфуд, як ти знаєш, дешевий. Того ми беремо один із самих дешевих продуктів. Тепер візьмемо нашу муку. Звісно, я її вже просіяв. Угу. Ми закидуємо туди наш лосось. Як ти це обережно робиш? Обожнюю обережно робити. Далі беремо яйця. Яйця, потім сухарі. Потім після сухарів я хочу ще яйця. Хочу двійну паніровку. Люблю, коли хрустить. Да, щоб було риби поменше. А сухарів побільше. Я ж тобі сказав, стрітфуд дешева їжа. І ще раз? Ще раз сухарі. Буду я їсти сьогодні одні сухарі, а не рибу. Закидувати дуже обережно, тому що фритюра розігрівається до 100 з мілочу градусу. Я, тим більше, зараз роблю це в перчатки. І якщо вона поплавиться і попаде мені на руку або вам на руку, буде больно. Лосось ми обжаримо до середньої прожарки, тобто жарити його будемо 3-4 хвилини.
можна відкривати нашу рубрику «Запитай у сусіда» від головного партнера «Файномаркет», але точніше ми повертаємось у минулу програму. Зараз одразу заходжу у сторінку Facebook «Файномаркет», тому що я нагадую вам, що треба саме там відповідати на запитання. Отже, нагадую вам, яке було запитання минулого тижня. Яка кількість інгредієнтів використали для приготування паелі? Треба було подивитися програму, порахувати, але там підказка вам була. У кінці програми є інгредієнти, можна було просто порахувати. Так, отже, і першою правильно відповіла Потапенко Ольга. Ми вас, пані Олю, вітаємо, і представники «Файномаркет» обов'язково з вами зв'яжуться і нарахують вам 100 бонусних балів. Дякуємо, що з нами. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. І поки ми робимо, збираємо зайвий жир, хоча його тут буде дуже мало. Ви можете вдома поекспериментувати в селі і подивитися, скільки у нас на відео буде. Ми обсмажимо нашу картоплю для нашої страви. І зробимо додатковий декор для нашої страви. Риба смакує з чим, Катя? З лимоном. Лосось смакує з лимоном. Це я точно знаю. Тому ми надінемо на шпажки наш лимон, щоб це була булочна їжа. І зачекаємо, поки обсмажиться наша картопля. Так, дістаємо нашу картоплю, підкладаємо одну серветку. Ой, така вже красива, зі скоринкою. Добавимо різних спецій за смаком. Ой, це я люблю картопельку зі спеціями. Трішки солі. Ой, ну у нас вже вийшла картопля по-селянськи. Так, додаємо, як роблять вуличні їжі, трішки. Я тобі зроблю нормальну порцію, так, ти просила. Я просто переживаю. Як в стрітфуді нас обманують? Додають самі дешеві продукти вниз, додають трішки дорогих продуктів. Вистачить. Ну ладно. Ось що це? Це бенізо? Зверху додають трішки звичайних продуктів. Соус тобі дадуть, звісно, віддельно. Далі нам додають сюди лимон. У мене вже просто слинки. Польють нам зверху. Польють нам зверху трішки соусом. Тримай. Це найкращий букет на будь-яке свято або щодня. Можна мені щодня дарувати таке? Дадуть вам соус в другу руку. Далі ви, поки у вашої жінки руки обидві зайняті, берете у неї одну шпажку. Куштуйте. Приємного смаку називається. Кать, жалко, що не можеш це попробувати, але це смачно. Але це буде смачніше з коктейлями від панорами. Тобі череп? Ні. Красивий. Друзі, я вам нагадую, ті, хто до нас тільки приєднався, що ми сьогодні готуємо вуличну їжу. І перший рецепт у нас був лосось у фрітюрі з тіктоку рецепт, але ми його перевіряли, чи смачно, чи ні, і покращували. І другий рецепт – це буде справжнє стріт-фуд Італії. Усі італійці полюбляють морепродукти. Куди ж в Італії і без цієї страви? Так, Макс, розкажи, які нам потрібні інгредієнти саме з морепродуктів? Ми взяли класичні інгредієнти. Це восьминіг, креветки, кальмари і мідії. Я думаю, у нас вийде смачно, але щоб спробувати
дійсно смачну страву, потрібно їхати в Італію. Тому що вони беруть ці продукти не то, що свіжі, вони ще живі, вони ворушаться, шевеляться. І це дійсно смачно. Це зовсім інший смак. Тому ми беремо наш фритюр. Поки будемо панірувати наші ці, вмикаємо, щоб він нагрівся. Я так розумію, що ця страва також готується. Так, да, це дуже швидко готується. Ми трішки, не трішки, а повністю стараємося вимкнути всю воду. Бо у нас в Україні ці продукти приходять замороженими. Купили ми їх, понятне діло, де? У нашого партнера Файномаркет. Дякуємо вам за те, що завжди свіжі овочі, фрукти і морепродукти нам даєте. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Ці морепродукти ми не два рази будемо панірувати в сухарях. Я хочу більше смак морепродуктів, навіть щоб пооблущувались наші сухарі, щоб це було смачніше. Того ми один раз їх запаніруємо, тому ми ж не сильно поспішаємо, щоб нагрівся наш фритюр. Угу. Далі ми це все кидаємо в сухарі. Угу. Я тобі вже сказав, що я хочу, щоб це було більше морепродукти, чим сухарі. Угу. Тому я хочу, щоб воно взагалі пооблущувалось усе. Краще кидати по одному, ну. І це все ми закидуємо в олію. Да. Так, достаємо наші морепродукти. Це саме той ефект, якого я хотів добитися, щоб кляр був, але його було дуже мало, щоб таке облущене було. Чим найкрасивіший стрітфуд, тим він смачніший. Давай пакет. Так, беремо наш пакетик. Давай. Віджали трішки олії, закинули стрітфуда, закинули клас. Картопельки. Це ж тобі? Давай ще, давай ще. Уявіть, як зараз нам буде смачно. Декілька шипів із кальмара. Поливаємо соусом. І наш стрітфуд готовий. Ну що, друзі, поки Макс готує маленьку порцію для нашої команди, я відкриваю нашу постійну рубрику від головного партнера Файномаркет «Запитай у сусіда». Ми з Максом думали, що запитати. Отже, увага, запитання. Який десерт в Іспанії заварного тіста найпопулярніший і вважається стрітфудом? Хто першим напише і правильно це зробить, той обов'язково отримує 100 бонусних балів від Файномаркет. Нагадую вам швиденько, коли виходить програма, на Facebook-сторінці Файномаркету ми відповідаємо на запитання під відео програму. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Порція моя, порція Макса. Все таки треба, все нормально. А ну що, ми пішли куштувати. Обов'язково приготуйте, бо це дуже смачно. От чесно, вам приємного смаку. Дякуємо, що дивитесь нашу програму «Гастрошоу Гурманія». Зі мною був мій любимий Максим Анікольчук. І Катюха. Все, всім пока.